З головною дорогою село Ворочево з'єднує дерев'яний міст через ріку. Втім, вже досить давно він не діючий. З обох боків висять таблички, де людей застерігають ним не користуватись через аварійний стан. Найкоротший шлях від автобусної зупинки до села проходить через цей місток, тому часто, нехтуючи правилами безпеки, люди використовують його як переправу. Дорога в обхід приблизно кілометрів 10. Хоч автобуси в село їздять, люди, аби зекономити кілька гривень, виходять на головну дорогу і вже тут чекають свій рейс. Нещодавно в інтернеті активісти опублікували інформацію про те, що через пошкоджене покриття провалилась людина. Втім, місцеві цю інформацію спростовують. Кажуть, про такі випадки не чули. А от те, що люди нерідко нехтують застереженням, не новина. Зараз і вчора ходили люди, бо ранком я дивився, що вечором було натягнуто лента. А вже сьогодні зранку вона вже була відірвана. Побудували міст ще у 50-х роках минулого століття, розповідає голова села. Тривалий час він був безгосподарний, та зараз сільська рада взяла його на баланс. З часом дерев'яний настил частково прогнив, почали ржавіти і перила. Зараз переправу нарешті взялись відновлювати. Кошти на ці роботи виділили частково з районного, частково з сільського бюджету. Оцих перил взагалі не було. Зараз тут перила будуть, з тої сторони перила будуть. Ну, вже буде капітальний ремонт. І заміна десь металу. Метал, дивіться, там буде пофарбований. Ставляться повністю дубове покриття. Весь настил ставиться дубове, обробляється всіма необхідними там антисептиками, щоб довше прослужило. Вже незабаром переправа стане абсолютно безпечною. Та поки тривають відновлювальні роботи, людей переконливо просять цим мостом не користуватись.